Я вважаю, що це велике історичне рішення, яке дає змогу українцям жити в українському світі і дивитися на світ українськими очима. Дуже важко виховувати патріотичну українську молодь в містах, які носять назви імперських катів, які знищували наших батьків, які знищували наших дідів. І тому я переконаний, що це рішення допоможе Україні, державі, яка перебуває у війні проти російського окупанта, виховувати патріотичну українську молодь. І зараз я хотів би повідомити, що я публічно підписую дві постанови Верховної Ради України по декомунізації, і з цього моменту я маю можливість передати їх на підпис Президентові України. Отже, перша постанова про перейменування міста Дніпропетровськ. Друга постанова про перейменування міст і сіл. І сьогодні ж негайно ці постанови будуть передані Президентові України для підпису і для остаточного введення в дію тих законів по декомунізації, які були прийняті до сьогодні.